Щебінь та вибоїни під ногами. Таким тротуаром ходять рівняни по вулиці Олени Теліги. Ви ж самі бачите. Забор зроблений давно, а за тротуар забули просто. Да, часто хожу. Тут не то, що не зручно, тут вечором можна ноги повести. Ну треба поремонтувати. Підлягає ремонту. Ну як, можна ноги поламати? Ще 8 липня управління житлово-комунального господарства оголосило тендер на поточний ремонт вулиці Олени Теліги. Роботи оцінили у 820 тисяч гривень. Проте після завершення тендеру до робіт переможець приступити не зміг. Фірма «Шляхбуд» дала найкращу ціну, виграла по ціні, її документи почали перевіряти. І з формальних, на мою думку, причин відхилили, перейшли до оцінки іншої. За ціною пропозиції переможець, перша фірма, не погодилась, подала скаргу в антимонопольний. Відповідно, поки така скарга не розглянута, всі подальші дії блокуються. Вказано предмет закупівлі, як на мене, це дуже формальний підхід. І не підписані правильно деякі копії статуту. Це дві, на мою думку, формальні причини, які зовсім не впливають на процедуру закупівлі. І, ну, як на мене, замовник занадто прискіпливо поставився до дешевшої пропозиції, до можливості зекономити. Представники приватного підприємства МВМ «Шляхбуд», які подали скаргу в антимонопольний комітет, коментувати ситуацію відмовилися. У своїй скарзі вони зазначають таке. Приватне підприємство МВМ «Шляхбуд» вважає, що замовником порушено статтю 5 Закону України про публічні закупівлі, принципи здійснення закупівель, а саме відкритість та прозорість на всіх стадіях закупівель, недискримінація учасників та об'єктивна і неупереджена оцінка тендерних пропозицій. Також просять скасувати рішення про відхилення тендерної пропозиції. Замовником є управління ЖКГ. Голова тендерного комітету цього управління Володимир Лапюк наживо коментувати відмовився, пославшись на карантинні обмеження. По телефону повідомив наступне. Головним критерієм є найменша ціна, але водночас учасник зобов'язаний і надати відповідні документи на вимогу тендерного комітету, ті, що висвітлюються в технічному завданні. На даний час ми вважаємо, що організація, за яку ви говорите, неправильно оформила, не надала належним чином завірені документи. Вони, в свою чергу, написали скаргу на антимонопольний комітет. Воно в стадії розгляду. Але там же ж формальні зауваження, вони ніяк не впливають ні на якість Вибачте, але ви не вправі визначати, вони формальні чи неформальні. Буде відповідь антимонопольного комітету, буде прийнято рішення і будемо вчиняти відповідно до даного рішення. Наразі сторони конфлікту очікують на рішення антимонопольного комітету. Опісля стане відомо, хто і коли ремонтуватиме тротуар по вулиці Олени Теліги. Згідно тендерної документації, зробити це мають до кінця цього року. Вадим Мороз, Олег Степанюк. У ритмі подій.